Всім привіт, ми з України, місто Кривий Ріг. Сьогодні 20 серпня 2023 рік. Поспів сорт інжирного персика Plane Delicious. Вже навіть перестиг. Вже м'ягенький. В прошлому році був дуже гарний урожай. В цьому трішки менший, але все ж таки непоганий. Ну що ж, нема мені коли займатися збором урожаю. Там вже оси працюють. Дуже ще зайняті. Кольоровка, нарізання черенків. Все таке інше. Дуже гарний сорт, мені він подобається. Я рекомендую. Plane Delicious. Біла м'якоть, солодкий. А це ось Plane Star на підході. Такі пончики висять. Ще тверденькі. Він буде пізніше. Це нектарини. Нові сорти. Кого цікавлять саджанці, звертайтесь. Plane Delicious, Plane Star та інші персики, інжирні нектарини. Та різні культури плодові. Всім дякую за увагу. Всім миру, добра та перемоги.